ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Бюджети різних рівнів до охорони та збереження історико-культурної спадщини повернуті не обличчям, а боком. Таку думку було озвучено під час онлайн-відеоконференції, присвяченої Міжнародному дню пам'яток і визначних місць. Місцеві історики та краєзнавці одностайні. Час невблаганний, і якщо нині не вкладати гроші у реставрацію чи, бодай, консервацію існуючих об'єктів, прийдешнім поколінням доведеться вивчати минуле краю за фотокартками. Більше про стан пам'яток історії та культури на Рівненщині. Іван Марчук. На об'єкти історико-культурної спадщини Рівненщина – область багата, кажуть фахівці. Нині на обліку перебуває 3 000 таких об'єктів. Це і великі будівлі, і зовсім маленькі пам'ятники. Усіх їх досліджують, але не такими темпами, як того хотілося, зазначають краєзнавці. Із 2007 року вони проінспектували технічний стан пам'яток історії, археології та монументального мистецтва у 7 районах області. За наступних 5 років планують перевірити і решту районів. Частково пам'ятки на сьогоднішній день вже потребують реставрації. І це досить велика частка, скажімо так. Наприклад, пам'ятки, які присвячені Великій Вітчизняній війні, вони досить давно вже у нас стоять, і вони дійсно не завжди в хорошому стані. Але хочу зазначити, що саме ці пам'ятки дійсно провели на них реконструкцію, коли вже зараз ми їдемо і дивимось, це зовсім вже інший вигляд, ніж той, коли ми їх бачили на момент перевірки. Постійного моніторингу потребують насамперед пам'ятки археології, кажуть фахівці, адже вони найчастіше зазнають шкоди від діяльності людини. Це постійний процес, який, скажімо, відома пам'ятка Морозівка Корицького району, поселення ранньозалізного віку. Виїхали, подивилися стан пам'яток, і, звичайно, що відповідальність за збереження цих пам'яток пряму юридичну несе сільська рада на території, яка знаходиться, та чи інша пам'ятка. Рік пройшов, знову маємо виїхати, подивитися. Багато вже їздили і дивились і високопоставлені чиновники, і інвестори на пам'ятку архітектури національного значення Клеванський замок, який уже десятиліттями потребує ремонтно-реставраційних робіт. Кілька років тому обласна влада мала певні домовленості з інвесторами, які ніби погодились взяти його в оренду на 49 років. Однак фінансування через Євросоюз так і не підтвердилось, і справа знову зайшла у глухий кут. Це дійсно сотні мільйонів гривень, а може навіть більше. По законодавству ті кошти надаються з державного бюджету. На жаль, поки що бюджет, як кажуть, до нас трошечки не обличчям повернувся, а десь трошечки боком. Я маю на увазі, відповідно, пам'яток архітектури. Думаю, що в новому вже сформованому бюджеті на Новий рік, а можливо і при перегляді бюджету цього року, в другому півріччі, думаю, що щось з мертвої точки здвинеться. Серйозних капіталовкладень потребує і Рівненська пам'ятка архітектури національного значення, обласний краєзнавчий музей. За словами його керівництва, він поки що не розвалюється, але на його ремонт треба майже 3,5 мільйони гривень. 2 роки тому з обласного бюджету було виділено 100 тисяч, за які відремонтували дах. Що ж до масштабного ремонту будівлі, то на це вже кілька років як виготовлена проектно-кошторисна документація, а відповідні документи подані до Міністерства регіонального будівництва. Однак, як і Клеванському замку, музею не залишається нічого іншого, як чекати фінансової милості від держказни. Музей потребує підсилення фундаментів, заміна вікон, дверей, покрівлі, зовнішньої опереджувальні роботи. Тобто це весь комплекс робіт. Переживаємо, що старе приміщення, його треба укріпляти, треба відповідні роботи робити, щоб там ніяка цеглина не впала, нічого, бо береженого Бог береже, але ж треба все робити вчасно. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Члени бюджетної комісії Рівненської обласної ради погодили перелік доріг, які цього року відремонтують за рахунок субвенцій із держбюджету. Водночас їм так і не вдалося дійти спільної думки стосовно того, які саме шляхи місцевого значення підлатають за гроші з обласної казни. Відтак, 8 мільйонів гривень поки що залишаться на рахунках, а дороги побудуть без ремонту. Чому так вийшло, знає Оксана Жужельська. Із 7 питань, внесених до порядку денного бюджетної комісії, найбільше дискусій у її членів викликали ті, що стосувалися ремонту місцевих доріг. Зокрема, Віктор Кривун вважає, що ці роботи минулого року виконали неякісно. Сільська дорога між двома селами насипали шутером, як попало. Другий компонент сиплють тільки там, де є око.
тобто ж до першого повороту, далі нема. В обласній державній адміністрації особливої проблеми тут не бачать. Кажуть, якщо по білощебеневій дорозі їздить великогабаритна сільгосптехніка, то вона і справді потребує ремонту. Хоча визнають, претензії до виконавців робіт теж мають. Наразі ж чекають від сільрад інформацію про стан нових доріг. Будуть, Олексію Миколаївичу, узагальнені ці всі матеріали з кожної сільської ради. І я думаю, що в нас буде час і предметом цього розгляду на комісії вже саме остаточно по якості всіх доріг. І це питання розглянемо, якщо буде потреба когось притягнути до відповідальності, значить притягнемо, чи підрядника, чи замовника. Не менша відповідальність лежить і на плечах голів сільрад, які складають проєктну кошторисну документацію та подають її в обласне управління будівництва. Голови сільрад, голови районних адміністрацій подали проєктну кошторисну документацію. Що у проєктній кошторисній документації, ми не на один сантиметр не відходимо від проєктної кошторисної документації. Якщо голова сільради подав сьогодні, от ви бачили в списках, 1000 гривень, як можна зробити дорогу? Аби уникнути таких непорозумінь з переліку доріг місцевого значення, що будуть цього року відремонтовані за рахунок спецфонду обласного бюджету, просто виключили ті райони, які просили такі мізерні суми. Деяким депутатам це не сподобалося. Питання голосували двічі, однак для затвердження переліку одного голосу все ж не вистачило. Будемо збирати ще раз, будемо переконувати депутатів. Можливо, до того часу підкоригуємо списки, врахуємо інтереси всіх і врахуємо також і політичну, можливо, складову. Ясно, що воно буде погоджуватися. Питання підтримати все ж доведеться, бо наразі це найшвидші гроші, які можна вкласти в ремонти доріг, додає Олексій Кособуцький. Адже навіть ті кошти, які виділили з держбюджету на дороги, потраплять в область не раніше червня, доки пройдуть всі тендерні процедури. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День». Якщо на централізоване теплопостачання рівнянам чекати до осені, то гарячу воду вони отримуватимуть і надалі. Щоправда, цілодобово таке благо надходитиме не в усі оселі. Так, клієнти Рівне теплоенерго, а також частина споживачів теплотранссервісу, користуватимуться гарячою водою за графіком із 6 до 9 зранку, а також із 5 до 11 увечері. Не стосуватиметься таке обмеження будинків, підключених до ТЕЦ, а також споживачів компанії ЕСКО Рівне. Їм гаряча вода подаватиметься цілодобово. При цьому теплопостачальники наголошують, якщо люди почнуть гірше платити за їх послугу, митимуться холодною водою. Вал, торна, труба, тромбон. Саме ці мідні духові інструменти 2 дні звучатимуть у Рівному. Найкращі молоді музиканти із майже 40 навчальних закладів країни приїхали до Рівного для участі у всеукраїнському конкурсі імені В'ячеслава Старченка. Звучання труб слухала Галина Баранчук. В'ячеслав Старченко. Лише 47 років відвела йому доля. Випускник Одеської консерваторії, він був запрошений до Рівненського інституту культури, де 1,5 десятиліття очолював кафедру. Талановитий музикант зробив значний внесок у розвиток духового музичного виконавства України. Вшановуючи пам'ять видатного диригента та педагога, у 2005-му було започатковано конкурс його імені. Цього разу у ньому бере участь майже 1,5 сотні музикантів з усієї держави. Серед них і рівнянин Дмитро Закалюжний. Торік хлопець завоював перше місце в обласному конкурсі. Зараз вирішив спробувати сили у більш престижному змаганні. Мені цікаво приймати участь у конкурсі. Багато конкурентів, і хто ж візьме перше місце, цікаво. Харків'янин Євген Охановський – більш досвідчений музикант, адже навчається на передостанньому курсі інституту. Грає на валторні. Каже, участь у такому конкурсі додає досвіду та майстерності. Дає це почуття впевненості в собі, мені це придає більше, як ви знаєте, азарту якогось і росту, і морального росту, і духовного росту. Курс, кажуть його організатори, привертає увагу до Рівненської школи гри на духових інструментах, яку започаткував 40 років тому В'ячеслав Старченко. Ми гордимося тим, що кафедра утверджує традиції нашого славного викладача Старченка В'ячеслава, який зароджував ці традиції, які поширюються, які розповсюджується по всій Україні. А ще конкурс допомагає виявити найкращих, зазначають члени журі. Та з кожним роком робити це все складніше, адже майстерність гри музикантів зростає. Багато творів пише наші українські композитори, зокрема Євген Станкович,
Ганна Гаврилець і інші пишуть дуже багато творів для духових інструментів високої складності. Все це виконуємо і виконується. І це дуже радує і тішить нас, тому що має розвиток наша музична культура. Переможці конкурсу, окрім грамот, кажуть організатори, матимуть переваги під час вступу до вузів. До того ж, їх радо зустрічають у вітчизняних та зарубіжних симфонічних оркестрах. Алина Баранчук, Микола Штемпель, Денис Коломис. Інформаційна програма «День». Півроку вже, як неподалік Костополя, діє музей лісу. І хоча офіційного статусу він поки ще не набув, місцеві лісівники пишаються. Експонатів з кожним днем стає все більше. Лише одних опудало звірів та птахів понад півсотні. У перспективі створення лісового лабіринту та каскаду ставів. Більше про життя незвичного музею дізнавалася Алла Сищук. Перший поверх колись зруйнованого адміністративного приміщення лісівники вирішили використати з подвійною користю як для відвідувачів, так і для себе. У фоє світлини тих, хто пов'язав своє життя з професією лісівника. Зала оформлена стендами про роботу кожної 16 лісгоспів краю. Окрім сухих цифр, тут інформація про те, які породи дерев характерні для нашої поліської місцини, яка площа відведена під молодняк. Ідейним натхненником відкриття цього музею був є наш земля. Депутат Верховної Ради України, народний депутат України Шершун Микола Харитонович. Ви знаєте, унікальність цього закладу саме в тому, що він є перший на Україні, який якраз в якому викладена вся історія розвитку лісової галузі з найдавніших часів і по сьогоднішній день. Серед експонатів музею лісу опудало 50 видів пташок, диких кабанів, куниці, бурсука та навіть бізона. Готовиться опудало ще козулі. Ну, працюємо над тим, щоб зробити ще опудало вовк. Є стенд, де представлені викопні рештки наших землі, то там є і деревні уламки викопані, які 7 років, які за стільки 7 мільйонів років, які вже закам'яніли. Інша експозиція розповідає про те, які столярні інструменти використовували поліщуки під час будівництва житла. Як господарки збивали масло, шили одяг, а що зроблена ця ваза, не одразу здогадається і досвідчений лісник. Відкриємо секрет – з хвої ялини. Чимало сюрпризів, розповідають костопільські лісівники, вже незабаром міститиме і територія музею. Задумок є багато. Є дуже багато задумок. Це і упорядкування ставків водойм для відпочинку. Це і створення парків наподобі кращих парків Європи. Крім того, незабаром тут буде стенд-фото 250-річного дуба Костопільщини, каскад ставів та лабіринти лісових насаджень. Вже нині біля музею облаштовано альтанки для відпочинку, а ближче до дороги збудовано капличку. За словами місцевих, після цього на автошляху значно поменшало ДТП. Музей лісу, який створений осінню минулого року, вже став певною візитівкою нашого району. Сьогодні це вже місце відпочинку, місце відвідувань наших людей. Сюди приїжджають вшанувати, зафіксувати пам'ятні події молодята. Нині лісівники працюють над тим, аби Костопільський музей набув офіційного статусу. Втім, вони переконані, до кінця року все вдасться владнати. І тоді музей перетвориться на справжню родзинку не лише району, але й області. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День». Четверта загальноосвітня школа Рівного стане першим в Україні осередком розвитку лакросу – командної спортивної гри з м'ячем та ключкою. Сьогодні у приміщенні освітнього закладу для його учнів провели майстер-клас із цього виду спорту. Окрім того, з нагоди Дня фізичного здоров'я, який відбувся у школі вже вшосте, діти грали і в інші, не менш оригінальні спортивні ігри – доджбол та флорбол. Побував на святі спорту і Роман Сверида. День фізичного здоров'я у загальноосвітній школі числом 4 – традиційне свято. Цьогоріч в освітньому закладі воно відбувається вже вшосте. Замість звичних уроків фізкультури на учнів чекають різноманітні естафети та рухливі ігри. Ми дуже можемо добре себе розвивати, розвивати свої фізичні можливості. Навіть це цікаво, ми можемо здружитися класами. Це дуже цікаво, тому що День здоров'я – це загальний розвиток людини. Участь у святкових спортивних змаганнях з нагоди Дня фізичного здоров'я беруть усі учні школи – від найменших до найстарших. В цей день
Учні всієї школи мають певні спортивні змагання, уроки здоров'я. І залучаємо ми до проведення різних спортивних ігор наших друзів з Асоціації християн-спортсменів, які сьогодні і підготували певні нові види спорту. Серед нових видів спорту вже відомі на теренах області доджбол та флорбол, а також лакрос. Лакрос – командна гра, що зародилася у Північній Америці, де суперники намагаються вразити ворота один одного з допомогою ось такої спеціальної ключки. Кожна із команд складається із 9 польових гравців та воротаря. Це гра динамічна, силова. Тут я з першого погляду може здатися, що вона без правил. Лупиш, як бачиш, і граєш. Але насправді тут є чітко виражені правила, за порушення яких тебе садять на лавку там на 1, 2, 3 хвилини. Навіть може таке, що вилучають з поля. Після майстер-класу із гри у лакрос школярі отримали змогу власноруч освоїти ази популярної у Північній Америці спортивної розваги. Сподобалось. Тут дуже цікаво тип гри. Головне, клюшкою ловити, цікаво кидати. Для початку важко. Вже із 1 вересня на базі школи розпочне роботу перша в Україні секція лакросу. Її організатори переконують, в розпорядженні учнів буде увесь необхідний інвентар. До того ж, заняття у секції будуть безкоштовними. Щоправда, грі у лакрос поки що навчатимуть лише хлопців учнів 5, 6 та 7 класів. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Регбі для найменших. У Рівному у розпалі матчі дитячої регбійної ліги. У змаганнях бере участь майже 100 школярів. Правила для 12-річних дещо спрощені. Заборонені захвати, а для перехоплення м'яча слід зірвати із суперника закріплену на поясі стрічку. Подібний турнір у Рівному відбувається вперше. Головна мета, за словами організаторів, якомога більше дітей залучити до цієї мужньої гри. Юні регбісти з 3-ї рівненської школи перед поєдинком уважно слухають настанови тренера. Він просить гравців на майданчику не бігти у зворотньому напрямку та не хапати суперника, аби перехопити м'яч. Саме такі правила у регбі 5, яке вважається найменш травматичним видом гри з овальним м'ячем. Тож, хоча середній вік гравців 12 років, тренер дав пограти навіть третьокласникам. Регбі 5, ми проводимо його для того, щоб залучити дітей в подальшому, виявити таланти їх і залучити в подальшому до ігри в регбі 15, регбі 7, олімпійському виді. У цьому матчі тренер особливо сподівається на Дмитра Фесюка. Хлопець у складі рівненської 13-річної регбійної команди вже виборював всеукраїнське чемпіонство. Проте регбі – гра командна, тому у школярів мушкетерське гасло – один за всіх та всі за одного. Дружня, вчимося в одній школі. Аби перемогти у рівненській дитячій лізі, регбісти з 3-ї школи мають набрати найбільшу кількість очок у поєдинках з іншими 6 командами. Окрім рівненських шкіл, на майданчику 4-ї ЮСШ грає ще й колектив з Олександрії у темній формі. До його складу увійшли вихованці дитбудинків сімейного типу. У складі команд як хлопці, так і дівчата. Шестикласниця Наталка Самолюк – одна з найперспективніших в олександрійській команді. Я хотіла показати те, що ми не найгірша команда, з цього і ми щось достойні. Фінішує дитяча регбійна ліга Рівного 19 квітня. Найкращим командам за підсумками турніру дістануться медалі та дипломи, а ще право представляти рідне місто на всеукраїнській арені. 2 переможці нашої ліги матимуть можливість поїхати на загальноукраїнські змагання з регбі 5, які проводитимуться в Одесі. Там наші юні регбісти зустрінуться з представниками Харкова, Івано-Франківська та господарями-одеситами. У цих містах теж проводять аналогічні дитячі ліги. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить! Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.